Чим більше в складі команди Мессі, тим краще. Для 10-річних хлопчаків на цю годину немає нічого важливішого, аніж перемога над командою суперників. Вони приблизно одного віку, і показати опонентам, де раки зимують, задача номер один. І не останню роль має психологічний бік, тому гравці озброїлися майками непереможних футболістів. Найбільше славетного Мессі. Він не боїться суперників, біжить в атаку, забиває дуже красиві голи. Якого ви футболіста найбільше поважаєте? Я Ліонеля Месі і Кріштіану Роналду. Ви хочете бути футболістом? Так. Да. За який би клуб ви хотіли грати? Я за Барселону. Майка в гравця Іллі не Месі. Не тому, що хлопець не поважає Леонеля. Просто таке воно, те є селяві. Просто так купив, бо не було хороших футболістів. Хоча налякати суперників у такий спосіб не завжди виходить. Ти яку маєш футболку? Я маю футболку Реброва і ще Месі є вдома теж. Допомагає? Ні. У таборі діють і інші спортивні гуртки, але найбільше діти відвідують футбольний. Волейбол, піонербол, баскетбол. Але ви любите футбол? Так, да, найбільше. Часто граєте футбол? Майже кожен день. Найбільше на горіхи дістається воротарям, особливо, коли пропускають. Але голкіпер однієї з команд зізнається, коли пропустить, нічого страшного не стається. Більше відбивав. А якби більше пропускали, що б вам гравці казали? Не знаю. У нас гравці хороші, вони не сварять. Цього разу п'ятий загін переміг шостий з рахунком 1-0. За дотриманням правил стежив фізрук Костянтин, який в цьому таборі сам неодноразово відпочивав і грав у футбол. Хоча гра мільйонів не завадила колись 8-річному Кості відчути перші ніжні почуття до ровесниці. О, це десь було років 8-9. Ось тут відпочивав. Чи колись зустрічали ту дівчинку, яку ви покохали в 8 років? Так. Да. Як її звали? Юля. Кохання моє, почуй голос мій. Старші відпочивальники Чайки не витрачають часу на футбол та іншу метушню. Вони гуртом мелодійно співають про кохання. Бо я хочу, щоб ти дивився тільки на мене. Заступник директора Чайки Алла Іванівна юнакам і дівчатам не заважає співати про очі і руки коханих, бо вважає це цілком природним та позитивним явищем. У її житті кохання, як у романтичному кіно, перше і назавжди. Перше кохання до мене прийшло це вже після закінчення училища. Це, звичайно, мій чоловік Паламарчук Олександр Іванович, який завжди мене підтримує, допомагає. Перше кохання це дружба, це товаришування. Ліричний спів інколи намагалися перервати молодші дітлахи. Вони шукали свій полуденок не тому, що в таборі їх погано годують, а тому, що так цікавіше, вважають вихователі. Цукерки, і, скажімо так, в дитинстві це, напевно, що одне з найулюбленіших страв, можна так сказати. Сам азарт цих змагань додає їм смаку. Заховані цукерки і фрукти можна було знайти за записками, також захованими в різних місцях. Ці діти відшукали всі і тепер заслужено поїдають свій полуденок. Хоча, якби не інтелектуал Саша, не бачити всьому загону цукерок. Якого ти знайшов папірця? Що було там написано? Я не читав. А хто читав? Читав Саша. А ти читати вмієш? Вмію, але тільки не по таких бумажках. Ти сьогодні також знайшов папірця? Да. Там було щось написано на ньому? Да. Що? Я тільки не знаю, бо Саша теж прочитав. Якби Саша не вмів читати, і от скажи, як би ви з цими папірцями розібрались? Я би не міг прочитати. Моє найулюбленіше цукерки – це цукерки Рошен з горішком. Ці смачні? Ці теж смачні. На цьому ми й залишили табір та його відпочивальників, кожного за улюбленим заняттям.